Всім доброго дня, всім вітаю на каналі Дневник Мудрого Садовода. Сьогодні я нарешті вирішив зняти відео з Ливового саду. Відео я давно про Сливовий сад не виставляв, тому вирішив трішечки засняти. І розповісти таку тему нашої розмови, як захист слив протягом вегетації. Значить, що я можу розказати вам про слива? Це так те, що слива менш вибагливо до захисту, ніж, скажімо так, яблуня, груша. Тому їй необхідно менше здійснювати обробок, більш простіше захистити її від шкідників і від хвороб. Ну, це, звісно, залежить також від сортів, залежить від місцевості, де вона вирощується. Необхідно робити поправки на умови вирощування і місцевість, тому на це також варто зважити. Зараз я розповім вам, що саме здійснюється, якими засобами захист в Сливовому саду. Починаючи з весни, ми можемо здійснити захист аналогічними препаратами, як і по саду. Там практично різниці немає, тільки в препаратах проти хвороб, скажімо так, трішечки певна особливість може бути. Не всі використовуються, що в саду. Значить, по шкідникам використовуються, починаючи з весни, такі ж самі препарати, як Актара, Каліпсо, використовується піретроїдна група, практично вся, це карате, фастак. Дуже-дуже багато їх є. Це може бути сумі альфа, це може бути будь-який перитроїд. Він знищує ті ж самі шкідники, що і в яблуневому саду. Тому необхідно їх чередувати. Починаючи з весни до серпня місяця, до вересня, в залежності, якщо це пізні сорти, середня кількість обробок в Сливовому саду коливається від 6 до 8-10. Це залежить від певних умов, дощових періодів, так далі, тому подобне. Це також необхідно здійснити поправку. Якщо це ранні сорти, тоді вистачає повністю 6 обробок захисних, чередуючи всі засоби захисту між собою. По хворобам використовують такі препарати, як Хорус, Скор, використовується також Пенкоцеп, Редоміл, що ще можна використати. В принципі, Делан я використовував, хоча я не можу сказати, наскільки він фактично працює, тому що я іноді засоби захисту залишаються саду і відповідно здійснюю вже заїзд в сад з сливою. У мене не так багато її, тому що в яблуневому саду використовую, то використовую і в сливовому. Значить, інтервал обробок десь в середньому це не менше, ніж 2 тижні, тобто десь орієнтовно 2-3 тижні, 14-21 день інтервал між обробками, починаючи по сплячій бруньки, першу обробку міддю, наступну обробку це вже при розпусканні там бруньок, здійснюється повторно міддю. Висування суцвіть, так далі, тому подобне. Це скор, хорус. Після цвітіння, момент цвітіння використовую каліпсу захисту від Оленки Волохатої. Наступні після цвіту це знову хорус, скор. Подальшому інтервал 2 тижні. Це редоміл, це пенкоцеп. Це може бути будь-який інший препарат, який зареєстрований на сливу. Також стробі використовується спокійно, тому якихось обмежень в цьому немає. Препаратів є достатньо. По підживленню, аналогічно як і в саду яблуневому, розпускання бруньок
використовується перед початком, скажімо так, висування соцвіть, розовий бутон, це фосфор, бор. Подальшому після цвітіння, під час цвітіння, це знову ж бор. Азотні добрива використовую в основному це добрива партнер різних формуляцій або плантафол. Також в подальшому використовую такі препарати, як розконцентрат азотний, з червня місяця калійний використовую. До осені десь ще 2-3 обробки. Всього протягом сезону десь до 4-5 обробок позакореневого живлення різними, скажімо так, формулами мінерального живлення. Це плантафол або партнер і розконцентрат. Що ще можна сказати? Крім цього, також використовую це після цвітіння проти одна обробка проти кліща. Використовується там Нісоран або Санмайт. І в червні місяці орієнтовно це може бути також будь-який інший препарат, який проти кліща зареєстрований. Також в садах дуже ефективно хлорпірофос використовую час від часу, і ланат також використовував, також дуже гарно бере всіх шкідників. По такому шкіднику, як сливова попелиця або тля, використовую системні препарати. Це імідаклоприд на основі імідаклоприду, такі як конфідор, канонір. Ну, їх також є дуже багато аналогів. Тому, в принципі, в мене по відео все. Якщо вам було цікаво, ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал, задавайте теми наступних відео. До зустрічі і гарних вам урожаїв!